визначення нашого п'єрця, так, в другому язикі, російська, тема нашої сьогоднішньої лекції – час роботи Дякую.
обідного довжина листа дорівнює 4. Чому дорівнює обідного довжина 9? 4. Теж 4 і 10, і так далі. Якого числа далі буде змінювати обідного довжина? 16. У 16. Це вже 5 і так далі. Кожен раз натрапили на степінь двійки, бідова довжина всіх попередніх чисел на одиничку підскочить. Тобто, запам'ятайте, оце в ході лекції буде деяка ловушка. Якщо ви це добре запам'ятаєте, то ви в неї не потрапите. Але, як правило, всі потрапите. Так. Далі. Нам потрібно ще буде поняття алфавіту і мови, але, мабуть, ми його введемо вже на наступній лекції, безпосередньо перед тим, як будемо його використовувати. Так, до цього питань немає. Тепер давайте обговоримо, як же нам коректно оцінити час роботи алгоритму. Ну, коли ми чуємо час, ми думаємо, що секунди, хвилини, далі, да? Тобто можна сказати, там алгоритм працює 3 секунди, алгоритм працює хвилину і 5 секунд. Чи буде ця оцінка такою об'єктивною оцінкою роботи алгоритму? Ні. А чому? Правильно, тому що ця оцінка неявно розуміє ще прив'язку до якогось комп'ютера. Один і той же алгоритм на одному комп'ютері буде працювати секунди, на іншому хвилини. А нам треба саме час роботи алгоритму оцінити, а не потужність того комп'ютера, на якому ми його запускаємо. Тобто нам треба якусь таку оцінку, яка прив'язана тільки до алгоритму, і ми можемо її побудувати, не використовуючи ніяких щоб не було цієї суб'єктивності, яка виникає, коли ми прив'язуємось до комп'ютера. То як іще можна оцінити час роботи? Кількість шаблонів, які виконуються. Правильно. Кількість кроків. Але дивіться, ну, мабуть, хто вже трохи програмує, той знає, що є операції, наприклад, додавання і множення, якщо розглядати тільки дві операції. Додавання вважається швидкою, легкою операцією. Множення вважається складною. Якщо ми скажемо, цей алгоритм виконує там, 1000 додавань, а цей виконує 5000 множень, то як їх після того оцінити, теж не зовсім зрозуміло. Треба знати, наскільки множення важче за додавання і так далі. Тому у багатьох роботах, у підручниках пропонується така оцінка – оцінювати роботу, час роботи алгоритму у бітових операціях, у елементарних бітових операціях. Що ми будемо розуміти під елементарними бітовими операціями? Це буде операція бітового додавання, операція бітового додавання і операція бітового умноження. Оці операції вважаються елементарними, в них приблизно однаковий час роботи, і ми, оскільки ми працюємо тут тільки з числами, ми не будемо зачіпати алгоритми там, сортування, там, знаходження максимуму і так далі, нам цього достатньо, час роботи алгоритму ми будемо оцінювати у цих операціях. Ну і дуже часто замість слова «час» використовується яке слово? Складність. І воно є, мабуть, більш коректним, тому що ми не будемо міряти час роботи у секундах. Ми будемо міряти саме кількість операцій, це більше відноситься до складності. Давайте я тут так позначу, що під часом ми будемо розуміти складність. Ми в основному будемо розглядати складність у термінах кількості цих операцій. Але я хочу зазначити, що крім такої часової складності, можна ще аналізувати алгоритм з точки зору чого? Скільки пам'яті йому треба. Так? Ця складність, наскільки я розумію, називається ємнісна складність, тобто кількість алгоритм характеризується. Кількість цих бітових операцій, числова складність і ємність складність, тобто
якщо там будуть певні алгоритми, то ми будемо аналізувати, скільки ж пам'яті він вимагає. Наприклад, коли ми дійдемо до задачі дискретного алгоритмування, розглянемо алгоритм Дженкса, алгоритм Кольга, Сільвера, Кольга, Хельмана, ми там будемо і аналізувати, скільки йому потрібно пам'яті. От. Так. Тобто в нас є одиниця виміру, це одна елементарна бітова операція, і в цих одиницях ми будемо міряти складність роботи алгоритму. І якщо ми в цих одиницях виміряємо, наприклад, складність роботи додавання двох чисел, складність роботи множення двох чисел, там ділення, віднімання, то тоді, коли нам треба буде виміряти складність роботи якогось алгоритму, який використовує тільки ці чотири основні арифметичні операції, ми скажемо, ага, стільки-то додавань, стільки-то віднімань, стільки-то ділень, стільки-то множень, і помножимо на складність роботи відповідно одного ділення, там, одного множення і так далі, просумуємо це все і знайдемо вже складність роботи алгоритму у елементарних операціях. І зараз у нас і буде, ну, коли ми будемо далі алгоритму, ми саме так і будемо робити. Один раз оцінимо, скільки ж бітових операцій вимагають арифметичні операції, і потім вже будемо оцінювати у цих арифметичних операціях. І тепер нам треба якось класифікувати алгоритми за часом їх роботи. Ну, давайте будемо визначати алгоритм. І будемо записувати Т з індексом А від Х, це час роботи. Час роботи алгоритму А на вході Х. Час роботи алгоритму А на вході Х. Під часом я розумію кількість елементарних бітових операцій, які треба виконати, щоб для оцього входу алгоритм спрацював і видав нам відповідь. І оця функція, яка відображає, ну, яку може, ну, будемо вважати, що x теж приймає натуральне значення, відображає. І називається час роботи алгоритму. Оце значення, конкретне значення цієї функції для заданого x. А сама функція – це є час роботи алгоритму. Ну, але, звичайно, ми не можемо цю функцію задати табличку, так? Бо принаймні кількість входів в неї не скінчена. А нам якось хочеться записати цю функцію в зручному вигляді. Тому ми далі зробимо для кожного алгоритму. Ми будемо намагатися підібрати таку функцію, яка приблизно співпадає з оцею, або принаймні асимптотично співпадає, де дуже велике значення. І отою функцією оцінювати час роботи алгоритму. Причому оцінювати ми його будемо в основному зверху і в найгіршому випадку. Наприклад, якщо в найгіршому випадку для входу x алгоритм виконує довжина x у кубі операції, то ми будемо і казати, що час роботи цього алгоритму описується таким кубічним поліномом. І за часом роботи алгоритми діляться на три основні класи. Ці класи не перетинаються, але вони і не перекривають взагалі всі можливі класи. Зараз я сформулюю означення для кожного класу алгоритму. Потім ми там поговоримо про те, як вони з ним відносяться, і потім я поясню це зауваження стосовно того, що ці основні класи алгоритми не перекривають взагалі всі алгоритми. Позначення перше. Позначення перше. Нехай А, деякий алгоритм. Якщо існує
називається поліноміальним алгоритмом. І ми кажемо, що А – поліноміальний алгоритм. А – поліноміальний алгоритм. Приклади поліноміальних алгоритмів будуть трохи пізніше, коли я сформулюю ще позначення експоненційних алгоритмів. Значить, поліноміальні алгоритми ще називаються швидкими, а задача, яка розв'язується поліноміальним алгоритмом, називається легкою задачею. Ну і тут таке зауваження. Дивіться, якщо в нас час роботи алгоритму, наприклад, оцінюється поліномом довжина х в квадраті, то вона буде оцінюватись і поліномом довжина х в кубі, правильно? І довжина х у п'ятому, і сотому, і тисячному. Але коли ми будуємо таку оцінку, то оцю оцінку нам треба збудувати як? Щоб вона була максимально близькою, максимально точною, інакше ми не зможемо порівнювати. Якщо в нас оцінка буде плюс-мінус кілометр, ми не зможемо порівнювати два алгоритми, вибрати з них краще. Як нам зрозуміти точність оцінки? Зрозуміти дуже легко. Якщо вас після математичного аналізу, пам'ятаєте такі терміни, як о велике і о маленьке? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. То оцінка часу роботи повинна бути такою, щоб, якщо ми оцінюємо в термінах по великій, якщо ми даємо асимптотичну оцінку, то вона повинна бути такою, щоб оцей поліном був о великий від часу, точніше, щоб час роботи був о великий від цього поліному, але при цьому не був о маленький від поліному. Да? Ну, от, наприклад, можемо написати, що n порівнює так. Як тут краще сказати? Ну, наведіть мені самі приклад, коли о велике є о маленьке. Що таке о велике? Але оцінка буде поганою, вона не буде точною.
оцієї оцінки, але не є по маленькому цієї оцінки. Отак ми далі будемо оцінювати. Вже намалювалося домашнє завдання. Повторити, що таке повелике, що таке омаленьке, зв'язок між повеликим і омаленьким, і зрозуміти, що я казав про точність оцінки і так далі, і про ті N і N квадрат. Добре, це було перше значення. От коли ми будуємо, ну ви ж там майбутній криптологі, так, принаймні, за дипломом, тобто ви будете мати якесь відношення до криптології, що робить криптологи? В них є дві протилежні дії. Що вони роблять? Будують алгоритми шифрування там, або цифрового підпису, або ще якісь. А інші криптологи що роблять? Намагаються їх зламати. Так? Ті називаються криптографи, які роблять алгоритми, а ті, які ламають, як називаються? Криптоаналітики. От. Так в чому завдання криптографа? Побудувати такий алгоритм шифрування, щоб працювати за полінаміальний час, зашифровував за полінаміальний час і розшифровував, якщо відомий ключ шифрування. А для зловмисника, якому невідомий ключ шифрування, час, який потрібен на дешифрування, був, ну, принаймні, не полінаміальний, яким саме ми зараз проговоримо трошки далі. Так, до цього розказування немає питань? Добре. Наступний клас алгоритмів – це експоненційні алгоритми. І зараз ми теж разом будемо формулювати означення цього алгоритму. Ну, якщо формулювати означення в термінах «повелике», то ми можемо сказати, що алгоритм називається експоненційним, якщо час його роботи, ота функція, замість поліному, буде 2 у степені довжина n. Але це буде не зовсім коректно, тому що існують такі алгоритми, які, ну, там, грубо кажучи, для половини входів вони працюють, можуть спрацювати як полінаміальні, а для інших входів може спрацювати як експоненційний. Хто мені підкаже приклад? Який на деяких входах може зразу спрацювати з перших кроків, а на деяких буде працювати довго. Наприклад, алгоритм визначення простоти числа методом так званих пробних дій. Да, що це означає? Подаємо на вхід якесь число, ну, велике число, не 2, не 3, велике число. Пробуємо, чи ділиться воно на 2, чи ділиться воно на 3, чи ділиться воно на 5, на 7 і так до корення з цього числа. Оце метод пробних дій. Якщо в нас на вхід подається парне число, а таких чисел половина, то алгоритм спрацює з першого кроку. Якщо на вхід подається величезне просте число, то ділити ми будемо дуже-дуже довго. Чи буде це алгоритм? Подумайте, зараз ми ще перейдемо до цього. Так, означення друге. Зараз у нас є деякий алгоритм А. Ми так же само позначаємо те А плюс Х, час його роботи на X. І будемо говорити, що алгоритм А є експоненційним. Алгоритм А експоненційний. Якщо перше існує така константа C додатна, що для всіх входів цього алгоритму час роботи не перевищує 2 степені C довжина X. Тобто час роботи алгоритму обмежений зверху експонентою від до.
довжини кубу. Да? Це де експонент. І в попередньому алгоритмі, там, де мова йшла про полінаміальні алгоритми, ми тут вже і зупинилися. Да? Чи можемо ми теж закінчити тут означення і сказати, що всі такі алгоритми будуть експоненційні? Ну, може, цього вже досить? Обмежена, час роботи обмежений експонентою. Все, алгоритм експоненційний, так? Да? Чи ще щось треба, щоб відрізняти його від поліноміального алгоритму? Так, хорошо. А скажіть мені, будь ласка, якщо ми тут зупинимось, то чи будуть відрізнятися поліноміальні алгоритми експоненційні чи ні? Чи вони якось будуть там, хтось кудись буде входити? Полінаміальні буде входити. Всі полінаміальні, якщо ми тут зупинимось, то всі поліноміальні будуть експоненційними. Тому що якщо оце не перевищує поліному, то воно, звичайно, не перевищує експоненту. Пам'ятаєте, як співвідноситься? Три функції основних – логарифмічна, степенева і показникова. Пам'ятаєте, як вони ростуть? Найповільніше росте логарифмічна. Найповільніше росте логарифмічна. Якось там так росте степенева і дуже, ну так, дуже швидко росте, дуже швидко росте показником. Будь-який поліном, починаючи від деякого значення, буде обмежувати експонент. Тобто цього замало. Якщо ми хочемо відділити, що оце клас полінаміальних алгоритмів, оце клас експоненційних алгоритмів, нам ще, як було справедливо зауважено, треба оце якось обмежити знизу. Так, якщо ми точно далі напишемо, що не спішіть обмежити знизу, і зборити класу стану, де більше нуля, то для всіх плюс належить n, t, a від x, більше дорівнює 2, t, d на x, чи буде нас добре? Буде з ним все добре. Що тоді буде погано? Тому що коли ми оцінюємо час роботи алгоритму, ми, як я вже казала, оцінюємо його час роботи в найгіршому випадку, бо ми заздалегідь не знаємо, з яким ходом нам доведеться працювати. І може таке статися, як у тому випадку, коли, як у алгоритмі пробних дій, що на половині входів алгоритм буде працювати як, взагалі як поліном першого степеня або як константа. За один крок буде, да, на всіх парних числах, за один крок буде видавати нам відповідь. Тобто не можна так сказати для всіх. Тут для всіх сказати не можна. Що ж нам тоді тут зробити? Написати «існує»? Написати «тут існує»? Чи що? Якщо просто напишемо «існує», тоді ми для якогось одного ікса можемо підібрати таку константу з такою оцінкою. І тоді взагалі будь-які полінаміальні алгоритми можуть зробити експоненційно. Тобто теж погано. Як же нам вийти з цієї ситуації? Більш того, якщо ми скажемо, що існує скінчена кількість таких іксів, то теж можна підібрати ці константи для будь-якої скінченої кількості іксів, і будь-який алгоритм полінаміальний стане експоненційним. Як сформулювати другий пункт, щоб було зрозуміло, по-перше, що такі ікси, на яких він знизу обмежений експонентою, існують, а по-друге, їх багато. Що значить багато в нашому випадку? Їх існує нескінчена кількість така. Тобто існує таке d більше нуля. Що для нескінченої кількості входів, для нескінченої кількості входів x виконується ta від x більше дорівнює 2
як завгодно великі ікси, і тому ніякого такого експоненту ми не зможемо обмежити зверху полінома. Тобто за рахунок оцього ми чітко відділили полінеміальні алгоритми експоненційні. Відділили це вже добре, і тепер сформулюємо ще одне позначення, яке нам буде зустрічатись рідше. Більш того, я вам тільки оглядово наведу приклади не без деталізації цих алгоритмів. Це будуть так звані субекспоненційні алгоритми. Це алгоритми, які є проміжними між полінаміальними і експоненційними. Але вони, ну, в деяких випадках вони можуть вважатися швидкими, в деяких випадках можуть вважатися повільними. Thank you.
Добре, я трошки перепишу інакше, можливо, тоді ви її згадаєте. І ще я нагадаю, що отут у нас це не просто логарифм, це двійкове. Що це таке? Просто логарифм. Просто довжина х у степені лямбда. Довжина х у степені лямбда. А якщо час роботи алгоритму на вході х це о велике від довжини х у степені лямбда, то це який алгоритм? Поліноміальний. Поліном від довжини входу. Так, добре. Інший крайній випадок, якщо в нього дорівнює одиниця. Отримаємо 2 в степені лямбда. Довжина х, а тут нічого не буде, бо ми нульові степені. Що це за алгоритми з таким часом роботи? Експоненційні. Значить, тут отримуємо поліноміальний алгоритм. Тут отримали експоненційні. Тобто, чим ближче оцей показник до одиниці, тим ближчий оцей алгоритм до експоненційного. Чим ближчий він до нуля, тим ближчий він до поліноміального. Але це не означає, що всі алгоритми можна поділити оце поліноміальні, отут експоненційні, отут собі експоненційні, тут експоненційні, і між ними нічого немає. Насправді, якщо ми отак розташуємо алгоритми за якоюсь мірою, яку назвемо повільність, то самою найменшою повільністю, з найбільшою швидкістю будуть поліноміальні алгоритми, а меншими будуть алгоритми, які працюють за константами. Десь отут будуть субекспоненційні, і десь отут будуть експоненційні. А придумайте мені остатню функцію, такий не алгоритм придумайте, а оцінку якусь часу роботи, тобто якусь функцію, яка буде падати до цього. Наприклад, якщо в нас алгоритм працює за час 2 в степені логарифму квадрату. Спробуйте показати, що для достатньо великих х він буде ось буде ні, не тут не буде, він буде мати ось. Він буде. Час. Час. Ну,
Если мы еще